Мої вітання всім вам, друзі! Ми на каналі Гарного настрою, сім Нацвята. З вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні свято у чудового чоловіка Іваська Артема з міста Сокиряни Чернівецької області. З днем народження вітає вас наш любий імениннику, ваша кохана дружина Тетяна та чарівні діточки Анастасія, Богданка та Богданчик. Мій дорогий Артеме, каже ваша дружина, ми пройшли з тобою разом крізь багато днів, і за цей час ти став для мене найдорожчим і найріднішим у світі. Мій чуйний, вірний, успішний, я хочу побажати бути неперевершеним у будь-якій справі. Нехай усі твої мрії обов'язково здійснюються, горизонти легко підкоряться, а удача завжди йде з тобою поруч. Я відверто кажу, безсумнівно, ти найкращий у житті чоловік. Самий ніжний, вірний та надійний. Будь таким, коханий, цілий вік. З днем народження тебе вітаю, залишайся завжди молодим. Хай щаслива доля буде поруч. Дасть добробут в наш чудовий дім. Ваші найрідніші бажають вам міцного здоров'я і чоловічого щастя, а я ж приєднуюся вітаннями і дарую вам пісенний подарунок. Кожен щастя шукає своє. Зустріч.